9 дівчаток та 13 хлопчиків, серед яких двійня. У Хмельницькому пологовому б'ють рекорди. Символічно на День матері на світ тут з'явилось 22 малят. Ось молода мама Яна зі сльозами радості розповідає про свого первістка Тимофія. 13-го ввечері розпочалися схватки і без 10:07 ранку народила хлопчика. Да. Чоловік був також присутній на родах, дуже сильно допоміг, так що закликаю всіх, папи, допомагайте жінкам. Уперше стала мамою й Світлана, у неї донечка. Вікторія народилась 5 годин ранку. Так сталося, що саме на День матері перший раз стала мамою. У Хмельницькому перинатальному центрі розповідають, в середньому тут з'являється на світ 7 дітлахів за добу. Тож такого аншлагу новонароджених не було вже давно. Тим не менш, запевняють, персоналу вистачає. Тож, як треба, готові приймати й більше породіль. Задоволений роботою свого колективу і тим, що ми справились в повному об'ємі, надали допомогу. І були і кесарські розтини, були і важкі пологи, але в цілому, бачите, що всі мами тут, ми задоволені. Серед щасливих батьків і наші колеги – ведучі Віка та Антон. Почуття між ними спалахнули на роботі, а нині вони щиро діляться своєю радістю і тішаться новонародженою донечкою. Ми за 12-го чекали, ми вам так, в принципі, терміни поставили, але День матері – значить День матері, це знак. Відчуття щастя, правда, коли народжується донечка, це величезне щастя. Схоже на тата, тому що… Ну, це правда. Ні, неправда. Я ніколи не чекав, що коли дитинка народжується, що вона копія. От можна було поруч поставити і фотографувати. Таке враження, знаєш, я донечку чекав 30 років свого життя. І таке враження, що тут люди чекали разом зі мною. От настільки я не чекав такої турботи постійної. Народжували разом, розповідає Антон, та додає, кілька місяців переконував дружину, що хоче бути поряд на пологах. Тепер, запевняють, обоє радитимуть партнерські пологи усім знайомим. Це змінило моє життя. От побачити цей процес, коли твоя лялечка вперше робить перший ковток повітря. І я хочу сказати всім мужчинам обов'язково, от я з багатьма просто спілкувався до цієї події в своєму житті, і хтось говорив, що там треба йти на пологи, не треба йти. От я можу сміливо сказати, що треба йти обов'язково. Ми теж вітаємо наших колег, їхню донечку та усіх щасливих батьків. Надія Куриляк, Сергій Захаров для інформаційного випуску.